Хочу з вами, щоб ми повернулися все-таки до референдуму. Немає поки що, слухайте, а коли можуть бути результати такі остаточні? Ну, остаточні в п'ятницю будуть. В п'ятницю, да. Завтра. Треба зачекати, да, треба мати терпіння. Там є залежність від явки, як в Нідерландах була? Чесно кажучи, не можу сказати. Не можна, думаю, напевно, ні. От, але те, що було вже в пресі, в таких твіттер-повідомленнях, що незважаючи на не таку непогоду, яка там була, і дощ достатньо сильний, то люди йшли, бо, в принципі, є певний такий, скажімо... Ви знаєте, це дуже цікаве таке, от як в Нідерландах, добре, що ви згадали це, в Нідерландський референдум він був не проти України, да? Він був, ну, трошки, була можливість. Да, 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 да. Це інше і там да. Питання. Просто питання в чому? Що, власне, не те, що ставилось питання, а вага громади, яка може нав'язати свою волю уряду, оце було важливо. І тут теж саме дуже важливо, що британці, вони вирішують долю, ну, і власної країни, і причому це не просто так, як, знаєте, там невеличкі такі речі, які потім можна відіграти назад, якщо не сподобається, а це серйозно. Речі. І цей референдум, він вирішує долю в деякій мірі і європейської спільноти в цілому. І, власне, тому, звичайно, що увага прикута велика до цієї події, було достатньо цікаве такі, як можна сказати, таке протистояння BBC організовувала серед прихильників і тих, хто за те, щоб Британія вийшла з ЄС. І, а між іншим, знаєте, така паралель. Проти європейської спільноти виступають люди з дуже дивними зачісками. Якщо подивитися на Бориса Джонсона, колишнього мера Лондона, або на того ж Дональда Трампа, да, який, в принципі, ну, так, він приблизно такого ж складу характеру. От вони, от ті, у кого більш-менш нормальні зачіски, вони якось більш таки прихильно ставляться до ЄС. Ну, я, звичайно, жартую, але от я на цьому телеефірі достатньо цікаво було, що противники ЄС, вони були достатньо пасіонарні, переконливі, вони казали красиві речі, що Британія така нація, яка здібна там піднятися, вище своєї голови пригнути, ну такі речі. А інша сторона, вона казала, здебільшого, так вона попереджала, що будуть отакі негаразди, будуть такі речі, а от ЄС нам дає те, і дає все, оце неправда. От, наприклад, з тою самою міграцією, якщо подивитися, достатньо складне питання. З одного боку, дійсно, якщо поїхати в Лондон, це Вавилон. Ми бачимо різні нації, різні мови. Ну, я вам скажу, надзвичайно приємне враження, коли от ти в такому мультикультурному середовищі знаходишся. Але, звичайно, що є осередки там певних груп, які не асимілюються, які ведуть себе не зовсім у відповідності до цінностей і традицій британців і тих, хто стали британцями в політичному сенсі. От. А з іншого боку, починаючи з 95-го року по 11-й, порядка 70% народжуваності або ті, хто стали громадянами, але були, ну, не скажімо, їх батьки не були британцями, це великий відсоток. Британська нація, як і, в принципі, європейці в цілому, вона старіє. І для того, щоб підтримувати той економічний рівень життя, потрібна робоча сила. І для цього слід запрошувати іммігрантів, якщо не можна забезпечити народжуваність власної нації. І тому можна бути незадоволеним тим, що є іммігранти, але, з іншого боку, це є така необхідність, і економічна доцільність серед цього є. Інше питання – це ідентичність. Між іншим, мої друзі британці, от вони фактично питання ідентичності ставили на перше місце. Тобто відчуття бути європейцем, а не просто островітянином, або там британцям, чи англійцям, чи, я не знаю, там шотландцям, воно надзвичайно важливе для них. І за великим рахунком, от, якщо подивитися, що для нас, для громадянського суспільства, європейська спільнота, то якраз таки є бути європейцем, це певний такий кодекс поведінки, це не лише речі матеріального такого порядку. Звичайно, що вони докладаються, бо цивілізація – це не лише культура, там, точніше, вона починається з там і політичної, і економічної складові є культурні. От, але це надзвичайно важливо – бути європейцем. От для британців, для великої кількості це надзвичайно
надзвичайно важлива. Плюс достатньо важливо те, що велика кількість британців мешкає поза межами європейської спільноти, і їх інтереси, або європейці, не британці, живуть в Британії. Також достатньо важливо, якщо ми кажемо про повернутися до референдуму в Шотландії, шотландці теж голосували за те, що залишатися в Сполученому Королівстві чи стати окремою країною, і перемогла сторона залишитися. В тому числі аргумент був, що якщо ми вийдемо, то нам з європейської спільноти, а їм вигідно бути в європейській спільноті, їм потрібно буде знов провести ці переговори, і на яких умовах вони туди потраплять, вони не знають. Ми зараз продовжимо. Є додзвонювач, що просто ще стигнути один дзвіночок після цього взяти. Говоріть ви в ефірі. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Я хочу спросити у вас, можливо, ви можете підказати, может ли наша страна или даже кто в ней, или это частные будут запросы, в отечественную 41-45 год на каждого военнослужащего действующей армии на Сбербанке имелся счет его зарплаты. Так же точно, как мы платим сейчас военным, которые у нас на Донбассе. Они когда-то и в семье получат эти деньги. Возможно ли получить в нашей стране те деньги военных, которые участвовали в боевых действиях в Отечественной войне? Якось трошки взагалі знезадусь. Так, якби я думаю, що, ви знаєте... Я думала, ви якось з продовженням щось буде, якось... Я скажу таким чином, що враховуючи кризу, враховуючи певні такі негативні очікування на майбутнє, перш за все на осінь, я хотів би сподіватися, що гроші нас, громадян, які лежать в українських банках, ми зможемо користуватися. Там мала основатися, директори підказують, що вона, щоб Росія... Ну, не віддала гроші, ні, ну, по-перше, ви знаєте, тут це питання таке не зовсім Та, сорі, правда, вибачайте, при всій, ну, не знаю, що сказати, ну, так, це зрозуміло. От, але повертаючись до Шотландії і той, скажімо так, те рішення, яке вони прийняли, залишитись в Британії, якщо зараз Британія сама вийде з ЄС, то буде воно Шотландія буде, виходити, да, напевно, знову таки ініціювати. Ні, не лише Шотландія, бо Вельс той же самий. Отож, теж є такі ідеї. От, і, власне, оцей прагматизм, він має перемогти, бо здебільшого, і якщо ми подивимося на індустрії, ми подивимося на з точки зору там розподілу прибутків, здебільшого люди мають більше переваг європейської спільноти, аніж не переваг. А при тому, що, от скажімо так, ті гроші, які вони сплачують, якби там в, ну, скажімо так, за участь в європейській спільноті. Якщо подивитися на інші країни, ну, на ту ж саму Норвегію, яка не є членом Європейського Союзу, але вона для того, щоб отримати доступ до ринків європейських, сплачує такі ж гроші. От, але не приймає рішення. Оце важливо. От, скажімо, це негатив нашої угоди про асоціацію, що ми беремо на себе зобов'язання і намагаємося жити по стандартам європейським, а для цього маємо вкласти великі гроші для того, щоб реформувати свою економіку. Mm-hmm. А з іншого боку, ми не приймаємо рішення. І ми навіть не радяться з цього. Тобто це є негатив, якщо ти не є членом ЄС. І звичайно, що британці це розуміють, що краще сплачувати членський взнос і приймати рішення, аніж бути запрошеним або гостем. При тому, якщо вони захочуть знов повернутися, це уся історія по переголосуванню. В принципі, можуть, ну, якщо вийдуть, потім... Звичайно, вони це можуть, але може бути непередбачені наслідки. Наприклад, Франція свого часу блокувала вступ Британії до європейської спільноти, економічної цього простору. Це по-перше. По-друге, між іншим, в 75-му році британці вже голосували на такому референдумі, але переважна більшість, понад 70%, вирішили, що треба залишатися в європейській спільноті. Бо європейська спільнота того часу вона відрізняється від нинішньої. От. І якщо Британія залишиться, от краще було б поміркувати, що це дасть. І як вони будуть виходити з кризи, якою має бути європейська спільнота надалі. Бо політичної такої інтеграції не відбулося, оскільки Конституцію не було прийнято.
А без цього достатньо складно вирішити інші питання, в тому числі безпекові, які зараз ми розуміємо надзвичайно такі важливі. І от, власне, цікаво, як Британія зі своєю окремою позицією і зі своїм інтелектуальним потенціалом може зробити свій внесок в майбутнє, тобто яким має бути європейська спільнота в майбутньому. От, чи вона включатиме інші країни, Україну, Грузію, Білорусь в перспективи, бо ми нікуди не надінемося, якщо, ну, тут я в цьому сенсі оптиміст, я вважаю, що все ж таки демократія переможе і свобода переможе, цей авторитаризм, який зі Сходу нам навіює. І Білорусь буде вільна вибирати своє майбутнє. Захочуть вони, не захочуть, це їх питання, але вони мають мати шанс вибирати. Те ж саме з Україною. Якщо ми міняємо конституцію, якщо ми йдемо шляхом так званих мінських домовленостей, то тоді у нас майбутнього європейського в принципі бути не може. Бо буде право вето Російської Федерації на нашу зовнішню політику. Те ж саме про Грузію, якщо ми будемо казати. Зараз там при владі знаходяться проросійські сили, але, напевно, на виборах на цих вони зазнають удару. От. Те ж саме можна казати про Молдову, в якій от ця руська весна, вона, слава Богу, захлинулася на Донбасі у нас, ну, на жаль, такою ціною, але вона не пішла далі, інші області не були заражені цією заразою. Але в Молдові відбуваються процеси не такі, скажімо так, непрості і надзвичайно небезпечні для нас. Звичайно, що для нас, для України, було б цікаво, щоб Молдова була європейською орієнтованою країною, це по-перше. По-друге, щоб вирішився Придністровський конфлікт, бо за великим рахунком Придністров'я – це російська маріонетка, яка нам загрожує, враховуючи збройні сили російські, які там розташовані. Потім у нас є Крим, потім у нас є кордон з Росією, і потім у нас є Білорусь, яка риторично за нас, вона… Її президент нас підтримує, але ми розуміємо, що він не все він вирішує, принаймні, якщо буде прийнято рішення щодо військової кампанії, то з того боку можна очікувати удара Російської Федерації. Так що європейська інтеграція і Європейський Союз, якщо він залишиться, якщо він буде розвиватися, це можливість того, щоб у нас було більш безпечне сусідство. І з півдня, і з півночі. От. І найголовніше, от якраз таки те, що я казав, зовнішні кордони, вони знімають напругу між країнами, які мають претензії щодо одного, щодо території або своїх етнічних груп. Бо там діють, наприклад, якщо ми з точки зору мови, релігії та інших речей, фактично діють єдині правила. І, ну, принаймні, до цього доводять. І таким чином оці гострі кути, вони знімаються. Так, да, європейська бюрократія, вона неефективна, не така ефективна, як конфедерація чи федерація, але все ж таки переваг зглаження цих конфліктів, прийняття по найменшому деномінатору рішень, воно дозволяє, знаєте, можна нав'язати гарне рішення, але воно може бути невиконане. Ну, а коли є компроміс, всі виконують його. І от якраз оця така неповоротливість, ця нерухомість цієї структури, це є і перевага її. Бо тоді не будуть прийняти такі рішення, які інші будуть, ну, абсолютно така. Величезна вам подяка за сьогоднішню, дійсно, докладно поговорили. Чекатимо на завтрашні результати. У нас у студії у цій частині був Олександр Хара, дипломат, експерт фонду «Майдан закордонних справ». Завтра на результати подивимося. Завтра єдине дуже коротко озвучую, нагадую, що завтра п'ятниця, у нас скорочений за хронотиражем ефір. Всього матимемо десь 45 хвилин, трошки може більше, 50 хвилин, подивимось завтра. Тому що о 20:30 маємо розпочати трансляцію програму Савіка Шустер Лайф. Але на завтра підготуємо хороші теми, тому завтра обов'язково долучайтеся. І знову ж таки, одна з топових тем, тому що величезна кількість зараз заяв з'являється від різних фракцій політичних, які нині представлені у парламенті, з приводу того закону, який, власне, не зрозуміло, чи дійсно він вже є і чи буде він ставитися на голосування 14 липня цього року. Це закон про вибори на окупованих територіях Донбасу. Завтра продовжимо, будемо збирати точки зору з різних фракцій, тому прошу, будьте з нами і завтра, і сьогодні ще подивіться новий випуск новин спорту. Тому гарного вечора, нехай щастить, зустрічаємось завтра.